Ну і далі, як я обіцяв, будемо говорити про тему домашнього насилля та як боротися з аб'юзингом. Власне, детальніше, чому обрали саме цю тему. Є інформація стосовно Катерини Шевчук, яка від свого батька Олега Шевчука через суд має отримати компенсацію у 25 мільйонів гривень. І от інформація стосовно цього випадку. Олег Шевчук, перебравшись влітку 19-го року жити у квартиру доньки в Одесі Катерини, почав нібито здійснювати над нею психологічне насильство. Не витримавши знущань батька, Катя звернулася у поліцію із заявою на нього. Олег Шевчук пояснив, що лаяв дочку за те, що не прибрано в квартирі. Поліцейські склали протокол про домашнє насильство і передали його через 2 місяці у суд. Суд, відповідно, закрив справу, так як термін накладення стягнення пройшли. Але Катерина подала позов на батька на стягнення моральної шкоди за вчинене домашнє насильство, оцінивши його у 25 мільйонів гривень. І суддя Денис Донцов задовольнив позов повністю. Втім, слід зазначити, що наразі приватний виконавець Долинський Микола в примусовому порядку стягує з Олега Шевчука ці 25 гривень. І от щойно стало відомо, що 10 лютого Одеський апеляційний суд перегляне рішення про стягнення Шевчука 25 мільйонів гривень моральної компенсації. От маємо таку інформацію, наразі будемо цю тему обговорювати. Вже на зв'язку з нашою студією клінічний психолог, гештальт-терапевт Альона Савченко. От підказують режисери, що ще декілька хвилин і буде зв'язок власне з нею. І будемо питатися, чому взагалі таке відбувається в Україні, як з цим боротися і чому останнім часом все більше люди набираються сміливості, так, і казати про це відверто та вголос, і не соромляться цього питання. І, власне, що робити у такій ситуації, також будемо говорити з психологинею. Чекаємо зв'язку з Альоною Савченко. І також після неї будемо говорити з адвокаткою. До нас доєднається також Анастасія Хижняк. Вона розповість нам про те, як часто наразі звертаються взагалі з цим питанням до адвокатів. Ну і вже маємо на зв'язку клінічного психолога та гештальт-терапевта Альону Савченко. Альона, вітаємо вас. Добрий день. Тож, маємо такий кейс «Домашнє насилля». Певно, знаєте, навіть важко почати цю тему, адже от... Взагалі, чому так відбувається от останній час, що люди почали все частіше звертатися, так, до цього питання? Це добре, що люди говорять про це відверто, так? Але що, на вашу думку, от останнім часом спонукає людей не боятися казати про це? Ну, ви знаєте, наше общество, навіть не побоюсь цього слова сказати, слава Богу, починає розвиватися і как-то приходить к какой-то определенной психологической культуре и к осознаванию ценности личности и к признанию своей ценности как человека. И поэтому я думаю, что это очень логичный процесс про замечание себя, своих чувств, своей ценности и замечание всех вот этих процессов, которые проходят в жизни человека. Власне, що ми можемо обозначити як домашнє насильство, так, як насилля, як аб'юзинг, як це взагалі визначити? Адже розумію, що дуже багато людей просто не розуміють, що вони навіть стали жертвами аб'юзингу. Що це, коли в тебе щось вимагають, коли до тебе погано ставляться? Як зрозуміти, що таке аб'юзинг? Ви як-то ставите питання немножко узко. Мені хотілося б уточнити, оскільки зараз ми говоримо з вами о домашньому насилі над жінками в сім'ї або о домашньому насилі в дитсько-родительських відносинах. Оскільки то, що потім приводить до насилля вже в взрослій житті, воно все-таки основується і основополагає себе дитсько-родительські відносини, іменно сімейну систему. О чому іменно вам важно було б поговорити? Давайте, певно, з першої тези почнемо. Хорошо. Это очень интересный вопрос, поскольку родительство само по себе, оно всегда вызывает очень много напряжения. И здесь очень много всегда
таких не очень приятных чувств, хотя все чувства, а я их не делю, и никто не делит на хорошие или плохие, но тем не менее такое чувство, как стыда или вины, я не состоялся, я не смог, я плохой родитель, у меня не получилось, но вызывает очень сложное, очень много напряжения и сложность в проживании. И тогда, конечно, для того, чтобы родитель не мог встречаться с этим напряжением, он начинает это все адресовать ребенку, потому что если я плохой родитель, кто виноват? Ребенок виноват, да? Есть несколько типов вот таких всем неочевидных форм психологического насилия в отношении детей. Но одна из этих форм это называется такая газлайтинг. Это когда ребенок может прийти, папа с мамой ругаются, ну, допустим, на кухне, ребенок заходит и говорит, что случилось, родители замолкают и говорят, нет-нет, все хорошо, тебе просто показалось. И тогда у ребенка возникает впечатление, что с ним что-то не так, потому что картинка одна, а отношение и ответ самых больших фигур в его жизни совершенно другой. И тогда у ребенка, у него, он получает программу, что он странный или с ним что-то не так. Следующий вид насилия детско-родительского – это запугивание. «Не ходи туда, тебя украдут». Так себя не веди, можешь заболеть. Или еще один глупый вопрос, или и получишь по губам. Ну, многие из нас, да, знают, это шикарная фраза «закрой свой рот», да, если что-то не так. И это, правда, очень токсично для ребенка, поскольку это приводит к мини-программу, что любое, что ребенок бы не сделал, он испытает неудачу. И очень важно в этот момент родителям понимать, что хорошо бы объяснять, хорошо бы разговаривать. Но это, правда, очень сложно для современных родителей. Да, я думаю, что для любых родителей. Дальше такой вид насилия, как перекладывание личной ответственности. Если у мамы что-то плохо на работе, или какие-то неприятности, или она поругалась с папой, она может зайти, и это, к сожалению, очень частая форма проявления, когда она заходит и говорит: «Мне плохо, пожалей меня, побудь со мной рядом». Она говорит об этом маленькому ребенку, и это тоже достаточно насильственное действие, поскольку ребенок не может разделить ответственность взрослого человека, и он не может быть рядом в этот момент. И тогда родитель начинает обижаться, уходить, изолироваться, и это тоже очень сложно для ребенка. Да? Еще один вид такого родительского, детско-родительского насилия – это вот «да я в твоем возрасте». «Да вот если бы ты меня слышал», «да я в твоем возрасте», «да я так учился», «да я то», «да я сё». И это тоже достаточно такая агрессивная и жесткая мера, и в этом тоже очень сложно детям. И следующий тип – игнорирование. Все вы знаете, когда успокоишься, я зайду к тебе в комнату. Вот отрыдаешься, пока, значит, потом заходи. То есть ребенок должен быть только удобный, он должен быть такой, чтобы родитель не чувствовал чувства стыда и вины. И тогда это тоже очень сложная и большая психологическая травма для ребенка в этом игнорировании. То есть если я не такой, какой я должен быть по сценарию родительскому, то как тогда жить? И тогда мне нужно приспосабливаться. Вот некоторые, эту тему, к сожалению, она достаточно глубокая и большая, но эту тему можно продолжать бесконечно. Но вот такие моменты детско-родительских отношений, они потом воспитывают во взрослом, когда мы выходим в мир, а мир — это такая же семья, они воспитывают вот эти способы обращения с жизнью, в том числе и уже потом и во взрослой своей системе. Дійсно, ви знаєте, ви зараз розповідаєте про такі випадки. Я гадаю, що дехто з наших глядачів так відзнайшов у цих кейсах свої ситуації. А давайте тоді поговоримо і про такі більш жорсткі випадки, так? Адже ми знаємо, що доходить і до насильства, але от все починається з цього психологічного, так? Як це взагалі відбувається і я не знаю, які перші дзвіночки того, що тебе аб'юзять, а от ти, наприклад, цього не розумієш? Мені бо все-таки дуже важливо було уточнити, в якому возрасті от ці перші дзвіночки? Ну, давайте у дорослому вже віці.
В дорослом. Хорошо. Ну, смотрите, человек приходит на работу. Ну, возьмем средний, обычный офис, да, человек приходит на работу, и получается так, даже если совсем элементарно, выясняется, что кто-то не успевает сделать какой-то отчет. И говорят, ну, возьмем там, допустим, Иван Петрович, да? Иван Петрович, я не успеваю сделать, и пожалуйста. Иван Петрович говорит, да, конечно, да-да. Он остается, он все это делает. Кто съездит, закажет подарки на офис? Иван Петрович. Кто сможет все-все? И такая, знаете, жертвенная позиция. Я сделаю все, я останусь, я смогу. Только заметьте меня, не признание своей ценности и выслуживание для заслуживания. Вот это один из таких. Ну, потому что, понимаете, абьюзерство – это же не только когда бьют, к сожалению, ногами во дворе и снимают, потом это все на видео выкладывают, да, такое подростковое. Это, правда, такая токсичная штука, когда человек, не признавая своей ценности, не имея, сейчас я вам скажу, как, чтобы было правильно, не имея опыта в своей жизни, своей ценности, он начинает западать в позицию жертвы и из этой позиции выполнять любые неудобные для себя решения. Тогда человек не понимает, что это ему неудобно, нехорошо, не нужно, что у него есть свои границы, что он действительно достоин, ну, чего-то большего, но это не возникает. И тогда это вот такие самых таких лайтових версій аб'юзерства. Альона, ви знаєте, насправді маю до вас ще багато питань, але ми обмежені у ефірному часі, тож давайте от наостанок, як знайти в собі сили, аби протидіяти цьому аб'юзингу і наскільки необхідно після цього звертатися до психологів та психотерапевтів? Да, вы знаете, я даже так подозреваю, что мои слова будут звучать несколько так маркетологически, поскольку я психотерапевт и всех призываю в терапию. Но, тем не менее, это было бы не было так честно, если бы это не было честно. Дело в том, что встретиться со своими комплексами, прожить вот те странные ситуации, страшные ситуации, обидные ситуации детства, в которых невозможно возвращаться, всегда очень хорошо в безопасности. Потому что абьюзер, не абьюзер, а тот человек, который попадает в абьюзные отношения, это всегда про нарушение безопасности. А безопасно это в кабинете с подготовленным человеком, и тогда, конечно, это психотерапия. Простите, но это так. Почули вас, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Альона Савченко, клінічний психолог та гештальт-терапевт. Власне, розмовляли про аб'юзинг. І далі також будемо про нього розмовляти. Втім, вже з іншого боку, на зв'язку з нашою студією адвокатка Анастасія Хижняк буквально з'явиться за хвилину, і ми в неї спитаємося, взагалі, наскільки часто наразі звертаються люди саме з приводу аб'юзингу, саме з приводу домашнього насилля, які можна реально отримати компенсації у випадку, якщо таке з вами сталося, так і взагалі, як діяти в першу чергу. От щойно почули думку психологині, вона зазначила про те, що якщо ви стали жертвою аб'юзингу, так, якщо ви це розумієте, слід перш за все звертатися саме до спеціалістів. І от вже на зв'язку з нами адвокатка Анастасія Хижняк. Анастасію, вітаємо вас. Вітаю вас. Тож сьогодні говоримо про домашнє насилля, про аб'юзинг. Перше, що хочеться дізнатися, чи стали от зараз, останні декілька років, можливо, частіше звертатися саме з приводу домашнього насилля до вас? Так, стало. Все пов'язано з тим, що особи, які постраждали від домашнього насилля, вже розуміють, що звертатись. По-перше, хочеться звернути увагу і розповісти нашим слухачам, які дії потрібно вчиняти при вчиненні відносно них домашнього насильства. По-перше, потрібна особа, яка постраждала від домашнього насильства, повинна звертатися до органу, тобто до будь-якого відділу поліції. Також, якщо домашнього насильства, повідомити, в справах дітей. І також я хочу звернути
Анастасію, перепрошую, ми зараз вам знову перетелефонуємо. Наразі маємо поганий зв'язок, будемо знову зв'язуватися. Чекаємо, поки налаштуємо зв'язок, адже дійсно були такі невеликі проблеми саме зі зв'язком з Анастасією. Сподіваюся, з другої спроби все буде краще, адже дійсно хочеться почути порядок дій, так, що робити, якщо ви стали жертвою аб'юзингу. І от Анастасія вже зазначила, що останній час до неї, як до адвокатки, дійсно частіше стала звертатися саме з цього приводу. Тож, чекаємо на зв'язок. Ну, а поки що я нагадаю нашим глядачам, що далі будемо говорити про те, що у Верховній Раді підготували нові штрафи для великогабаритного транспорту. До нас доєднається Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури. Також поговоримо з цього приводу з депутатом Одеської міськради з Петром Обуховим, і також почуємо думку журналістки Ірини Гриб. А все це буде одразу після того, як ми закінчимо тему домашнього насилля. Маємо наразі зв'язок. Адвокатка Анастасія Хижняк, знову вітаємо вас. Тож, щодо дій, до переліку дій, які треба робити у випадку аб'юзингу. Так, повторюсь, вчинення домашнього насилля страждала повинна національної поліції, тобто до будь-якого найближчого відділу поліції, написати заяву стосовно подій, які сталися. Крім того, якщо свідком домашнього насильства була дитина, або відносно дитини було вчинення домашнього насильства, обов'язково потрібно повідомити службу по справам дітей. Також я хочу наголосити, що в містах, в районних центрах є центри соціальної допомоги сім'ї та молоді, які також надають реабілітацію постраждалим особам від дій домашнього насильства. Є також можливість звернутися до суду з видачею обмежувального припису стосовно кривдника. Студія, ви мене чуєте? Чуємо. Анастасію, скажіть, а яка наразі взагалі грошова компенсація, так? Яку грошову компенсацію можна отримати у такому випадку? Як показує практика? Ну, справа в тому, що є можливість отримати особа, яка завдала домашнє насильство, може сплачувати адміністративний штраф. Це адміністративна відповідальність. І якщо відбулося розгляд саме заяви у поліції, настала кримінальна відповідальність, то застосовуються такі санкції, як громадські роботи, арешт, обмеження волі та позбавлення волі. Також на кримінальній відповідальності постраждала особа має право на матеріальну та моральну компенсацію за вчинення домашнього насильства з сторони кривдника. От саме ця моральна компенсація, от я переглянув останні випадки, там насправді не дуже часто і зустрінеш там сотні тисяч, мільйони гривень, тільки такі дуже рідкі кейси, коли там 25 мільйонів, наприклад. От на вашу думку, чому у нас така мала грошова компенсація саме за моральну шкоду? Ну, справа в тому, що саме розмір моральної компенсації залежить від дій постраждалої особи. Я наголошую, що є можливість звернення до експерта, який визначить розмір моральної компенсації. І хочу зазначити, що у нашого адвокатського об'єднання є досить позитивна практика, де стягуються значні грошові суми, і більше мільйона, саме за вчинення відносно них дій психологічного, фізичного чи сексуального насильства. Почули вас, Анастасія Хижняк, адвокатка. Дякуємо, що доєдналися до ефіру. От, власне, розмовляли про тему домашнього насилля. Почули думку експертів і про те, як себе поводити, що діяти, так і як робити. Взагалі, у такому випадку, до кого звертатися.